Звуки сирен та вибухів, тривожні новини з фронту. Понад півтора року повномасштабна війна випробовує на міцність психіку українців. Медики наголошують, порушення ментального здоров'я може зрештою зашкодити і фізичному. Тривалі переживання збільшують ризик інфарктів та інсультів, провокують розлади сну та харчування. Нереагування на потребу людей в тому, щоб вчитися і розуміти, як справлятися з собою таким щодня, щохвилини, вона позначиться не лише на фізичному здоров'ї людей, як наслідок навантаження на медичну систему, а й на економіці. Є такі світові цифри, щороку збитки або втрати в економіці світу на рік становлять майже 1 трильйон доларів. Це від зниження працездатності внаслідок порушень ментального здоров'я. Як в умовах постійного стресу зберегти ментальне здоров'я? Відповідь на це питання шукатимуть учасники цьогорічного саміту перших леді та джентльменів. Тема є найгарячішою в усьому світі. Зрозуміло, що для нашої країни ця тема є надважливою. В умовах повсякденних атак, в умовах війни, в умовах зростання кількості поранених, постраждалих від війни, в умовах постійного стресу наше суспільство вимагає нових рішень в цій сфері. І ми будемо намагатися, приєднавши експертне середовище, експертів, лідерів думок з різних країн, із України вже ж, намагатися вирішити ті нагальні для нас питання, піднімати цю тему на більш високий рівень. Питання «Ти як?» ставлять українці один одному щодня. Це питання – своєрідне гасло всеукраїнської програми ментального здоров'я, яку ініціювала перша леді. Медична система України залучатиме провідних фахівців з усього світу для обміну досвідом. Саміт перших леді та джентльменів пройде вже завтра у Києві. Наша знімальна група працюватиме там і розкаже про головні здобутки цьогорічного заходу. Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».